Ну що ж, як ми і анонсували, ми повернулися і повернулися на самі, маємо гостю. Дуже цікаво. Сьогодні будемо говорити про мовленнєві порушення і, звичайно, хто нам в цьому допоможе, як не логопед. Так, про мовленнєві порушення і саме причини їх виникнення і способи реалізації і корекції. До нас сьогодні завітала Олександра Дан, вона логопед. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну і для початку розкажіть нам, будь ласка, як все ж таки ви вирішили стати логопедом і взагалі, що ж це за така професія? Насправді це дуже цікава професія, це і насамперед для тих, хто любить діток, тому що тут треба мати залізні нерви і велику любов до дітей. Як я вирішила стати логопедом, це було бажанням моєї і моїх батьків, в першу чергу моїх батьків, але потім, коли я вже пішла на практику до дітей, то я вже зрозуміла, що от батьки мали рацію, це справді моє. Поза ефіром ми поговорили з вами трішки про те, за якою програмою ви працюєте. Можете трошечки про це розказати нам? Так, я працюю у відділенні раннього втручання. Це дещо нове в Україні. Це є американський проект. Він діє наразі в 4 регіонах. Це є Харків, Одеса, Львів і Закарпаття. Ми надаємо послуги дітям від народження до 4 років, в яких є порушення. Це є чи пологова травма була, чи внутрішньоутробні проблеми були в мами, то якщо є такі дітки, то вони звертаються до нас. Це безпосередньо вплив не лише на дитину, а загалом на сім'ю. От я якраз хотіла запитати, в чому заключається робота логопеда. Тобто, зазвичай це ваша дитина не вимовляє букву «Р», вам до логопеда. І, власне, на цьому десь знання такі поверхневі закінчуються. Але все ж таки, все набагато глибше. Да, да. От саме в нас у відділенні все набагато глибше. У нас про звуки ми навіть не мріємо. І не мріємо про звуки. У нас і безпосередньо вся робота, вона справді з батьками. Ми вчимо батьків, як їм поводитися з дітьми, як їм розмовляти з дітьми, тому що от вони прийдуть до нас на заняття там раз в тиждень, двічі в тиждень, це буде 2 години на тиждень. А вони вдома своїми дітками 24 години на добу. І набагато ефективніше буде, якщо вони будуть вдома постійно виконувати те, що ми показали, ніж те, що вони просто приведуть до нас в кабінет, ми позаймаємося і все. Ну і все ж таки, яким дітям необхідна допомога логопеда? Що є дзвіночком для батьків, що їхній дитинці потрібні допомоги у мовленнєвому розвитку? Кожний вік він має свої мовленнєві норми. Так, наприклад, діти першого року життя, для них мовленнєва норма – це буде гуління і белькотіння. А якщо дитині 5 років, то для неї мовленнєва норма – це вже є розквіт словотворення і правильна вимова всіх звуків. Ще вже на перших днях життя мама може зрозуміти, що в дитинки є якісь порушення. Наприклад, якщо наприкінці першого місяця життя дитинка не плаче через неприємні відчуття. Адже крик – це не просто, дитина не просто плаче, а за допомогою крику в дитини формуються голосові зв'язки. Так, якщо, наприклад, наприкінці 5-го місяця дитина не вимовляє ніяких звуків. Ми знаємо, що маленькі дітки люблять вимовляти агу, ага, от подібні звуки. Якщо дитинка не вимовляє жодного звука, то це також може маму насторожити. Або якщо наприкінці 9-го місяця дитина також не вимовляє якісь склади, різні звуки. Тож мама, папа, баба, чи це буде вже усвідомлено, чи це ще не може, чи це ще не усвідомлено, але дитина би вже їх мала говорити. Якщо дитина помічає, батьки помічають ось такі порушення, то необхідно звертатися до логопеда. Так, то вже в цьому віці можна звертатися до логопеда. Для того, це буде не заняття з дитиною, це буде порада, консультація для мами, що їй робити, як спонукати власну дитину до мовлення. Ну, ми вже визначили про те, що поговорили поза ефіром, що до нещодавнього часу в Закарпатті не можна було вивчитися на логопеда. Тобто треба було кудись їхати. І що можете сказати, чи все ж таки є у нас спеціалісти у цій сфері? І от взагалі, чи звертаються закарпатці по допомогу? Насправді в нас в Закарпатті справді ситуація плачевна, я б навіть сказала, стосовно логопедів. Я знаю багато, в мене є багато одногрупниць, які також вчилися на логопедів, тільки ми не всі працюють за фахом. Насправді професія є дуже потрібна, дітей дуже багато з порушеннями мовлення. От я таку дослідження маленьке проводила зимою в школі, обстежувала мовлення дітей перших класів. Якщо в класі дітей 20-25, то з них 19-18 буде мати порушення мовлення. Нехай це буде один звук,
чи комплекс звуків, але це порушення є. А коли дитина йде в школу з цим порушенням, то воно потім буде відбиватися на письмі, на читанні, да? І це вже несе другі порушення, як дислексія, дисграфія. І без цього, без допомоги логопеда, ні вчитель, ні мама самі не впораються. Ну, здавалося б, так, дитина щось не вимовляє, і наскільки так можуть бути такі серйозні наслідки у подальшому житті? Хотіла би запитати, чи може спадково передатися? Так, є порушення, заїкання, наприклад, воно передається спадково. Або батьки дуже переживають, хвилюються, коли там дідик, бабка, вони щось там не говорили певний звук, і вони відразу дитину ведуть до логопеда. Так, це теж добре, тому що буває таке, що воно може, передається схильність до порушення мовлення. Не самі звуки, а схильність може бути. А заїкання, до прикладу, воно передається. Ну і ви кажете, що батьки категорично самостійно не можуть справитися з цією проблемою. Обов'язкова допомога логопеда, чи все ж таки? І що потрібно для цього зробити батькам? Ну, до наших батьків є таке поняття, як виговориться. Ми всі чекаємо, що дитинка виговориться. Насправді, так, таке поняття є, і казати, що такого не було і не можу, бо є такі одиничні випадки, коли дитина справді виговорюється. Але це може бути, ну, максимум до 4 років. І це за умови, що її язичок в нормальному тонусі. Він нормальний, дитинки слух нормальний, вона відрізняє на слух, наприклад, си, ши, чи, ри, і ли, да? І язичок в нормі. А якщо у дитини якийсь там гіпотонус, гіпертонус, то батьки самі цього не зроблять. А ще коли батьки начитаються в інтернеті, да, вони самі вдома не визначать, який тип в язика, і почнуть робити все, якщо в нього був, ну, наприклад, у нього гіпертонус, він дуже активний. Uh-huh. Вони беруть ще його, пощипують, покусують, вони тільки ще більшого тонусу завдають, да, оцими вправами язику. Тому краще за все, да, звернутися до логопеда. Ну і давайте тоді до основних причин ми торкнемося. Що ж є основними причинами виникнення ось таких мовленнєвих порушень? Ну, насправді, 80% це є проста педагогічна занедбаність. Це коли батьки не спілкуються з дітьми. Це вони живе спілкування замінюють мультиками або гаджетами, телевізором. І від цього дуже страждає мовлення. Не знаю, бачили ви чи не бачили, як сьогодні в садочках більшість дітей спілкуються на російській мові, або ще в них є англійські слова. Це тому, що вони дивляться мультики в Ютубі, яке слово почули, вони таке сказали, так? Але насправді наше мовлення, їхнє мовлення дуже відрізняється. Ну, до прикладу, російська, так? Ну, у нас алфавіт, ну, почти ідентичний з нашим. Але насправді вони мають іншу артикуляцію. Ну, до прикладу, звук «с» і «з» вони однакові. Тільки «с» глухий, а «з» дзвінкий. Тобто, коли «з», у нас вібрує голосова складка. А в роті у нас так само все стоїть. І тільки одна відмінність, а звук зовсім різний. І якщо це російська мова, чи угорська, чи румунська, то дітям важко. Чи впливають діалекти якось? Звичайно, діалектизм – це, ну, для нашого регіону це дуже велика проблема. Тому що, ну, крім того, що діти спотворюють, да, нашу мову, ще дуже важко логопедам, справді. Тому що от основний заключний етап – під час постановки звуків, це є його автоматизація і введення в мовлення. І коли вже на останніх заняттях ми автоматизуємо, там, говоримо чистомовки, скоромовки, якщо це дитина старша, то вона щось там читає сама, то все супер, класно. Але як тільки дитина йде додому, все, вона все забуває, тому що вона переключається на той діалектизм, да? Вона ці слова, що ми говоримо, вона не вживає вдома в постійному мовленні. Вона приходить додому, і вона як говорила, так і говорить. Ви, ну, буквально кілька хвилин тому сказали про заїкання, тобто, так, що це є спадкова десь проблема, так, і взагалі, чому вона виникає? Тобто, ну, зрозуміло, я десь чула, що це від дуже великого переляку дитини може проявитися. Може бути. Ну, це вже як проявитися, не набути, а проявитися. Є різні, насправді, заїкання – це дуже величезна тема, ми її вчимо цілий рік. І, ну, що собою являє заїкання? Заїкання – це є судоми. Це маленькі судоми, або гортанні, або язика, або губ, або щелепи. І від цього виникає, власне, заїкання. Воно може бути як в буквах, так в словах, або в реченнях. Правда, є люди, які заїкаються сугубо, там в реченні одне слово вони мусять сказати. Є такі, що постійно. Це
треба повне обстеження провести, щоб зрозуміти, і головне зрозуміти, чому виникло це заїкання. Тобто, чи це справді психологічна травма, чи це було органічне ураження, тобто дитина впала, ударилася і на це так повпливало. Дуже важливо визначити саму причину. Чула я, що може бути заїкання, пов'язане саме з страхом, що дитина в дитинстві в чогось забоялася дуже сильно і потім... Може бути, звичайно. Ну, я вам скажу, що і ми часто можемо заїкатися, коли там йдемо на співбесіду важливу і переживаємо цей страх, він на нас впливає. Ми можемо почати заїкатися. У мене таке було на державному іспиті. Мені здається, це всі переживали, тим не менше, це лікується, є надія. Є надія, тільки я кажу також, залежить від ураження, наскільки це глибоке заїкання. І заїкання от ідеально, воно ніколи не виводиться. Ми його наближаємо так до норми, але коли появляється якась стресова ситуація, то воно... відразу. Виявляється. Ви ще сказали про те, що язик не має віку. От ми поза ефіром так поговорили, так. І це означає, що людина у будь-якому віці, не лише так. У дитячому, може звертатися за допомогою. Так. Язик – це як любий інший м'яз. Є ж спортсмени, які почали тренуватися в 40 і в 30. Їм нічого не заважає. Так само язик – це м'яз. Він або слабий, або навпаки дуже активний. І нам треба просто вибрати правильну методику, так, як ми будемо працювати. І тренуватися. Ну і давайте трошечки торкнемося ваших безпосередньо вже занять. З чого ви розпочинаєте от перше знайомство з дитиною? Перше знайомство у нас іде із обстеження мовлення. Це треба налагодити контакт з дитиною, показати, що ми з нею на одному рівні, що вона робить помилки, я роблю помилки, не тільки діти помиляються. І, власне, йде обстеження мовлення. Ми спілкуємося на різні теми, можемо дивитися так на картинки. Обов'язково йде звукова сторона мовлення, тобто ми дивимося на звуки, і граматична сторона обов'язково. Є звукова сторона мовлення, є граматична, тобто як дитина узгоджує слова. Вікно, вікна, там двері і так далі. Ми дивимося, як вона правильно узгоджує, як вона розказує. От загалом оцінюємо її мовлення. Після того ми спілкуємося з батьками, розказуємо, що до чого, як, навіщо і так далі. І потім от найважливіше – це дитину правильно, контакт з нею налагодити. Ну і чи повинна бути присутність батьків на заняттях і опісля вже ваших занять, чи повинні вони займатися якось дітьми? Звичайно. У мене є таке правило, що батьки повинні сидіти на заняттях, це по-перше. І по-друге, у нас є зошит, куди ми записуємо домашнє завдання. Це не грає роль, скільки дитині років, чи їй 4, чи їй 8. От те, що ми робимо на заняттях, я записую зошит, мамі показую, от звертаємо увагу на все, на язик, на губи. Мама сідає біля мене, я вчу її, як це має бути. І щоб вони вдома це повторяли. Тому що якщо вони не будуть повторяти, це, ну, по-перше, воно буде дуже довго, а по-друге, воно буде справді мало ефективним. Як краще займатися? Індивідуально чи в групах все ж таки? От мені здається, що коли ми ставимо тільки звук, наприклад, звукова мова, то індивідуально. Тому що дитину, справді діти дуже переживають, коли от вони відчувають, що в них не виходить. Так, дітки розумні, і вони відчувають, що в них не виходить, вони хочуть уникати цього, вони не хочуть боротися з цим. І я думаю, що краще індивідуально, але потім, коли вже цей звук починає появлятися, і ми його вводимо в мовлення, ми граємося, використовуємо різні ігри, просто в цю ігру там певний звук вводимо, да? І тоді вже може бути і групове заняття, тому що в них іде як змагання один з одним, хто красивіше скаже, хто бистріше скаже. Все ж таки, я розумію, дуже є важливим налагодження саме сприятливого психологічного клімату між вчителем і дитиною. Так. Ну і щодо порад батьків, розкажіть декілька порад. Поради батькам – це справді дуже важливо, я думаю. Перше – це потрібно виправляти дитину. Якщо ви чуєте, що в дитини є порушення мовлення, то ви обов'язково її виправляєте. Я розумію, так, кожна мама добре знає свою дитину і знає, як дитина реагує на ті чи інші помилки. Так, чи вона злиться, чи вона до того нормально ставиться. Але стараємося виправляти дитину, щоб оця погана звичка не вкоренилася в її життя. Друге, це, я вважаю, краще... Друге, це, я вважаю, що найкраще, це ви хочете, щоб ваша дитина так гарно розмовляла, то треба почати із себе, тому що батьки, в першу чергу, це є головний взірець для дітей. І як розмовляють батьки, так будуть розмовляти і діти. І останнє, мені здається, що от якщо ви все ж таки батьки побачили, що є, навіть якщо це просто один якийсь звук, він, я не знаю, щось мінімум, але краще звернутися до логопеда, хоча б на обстеження піти, щоб він вам сказав, це пройде, не пройде,
чи це є нормально, чи це не вважається за нормою. Піти хоча б на консультацію, щоб дізнатися, чому, в першу чергу, чому таке є у моєї дитини. Ну, насправді, я от зрозуміла те, що треба якнайбільше спілкуватися зі своєю дитиною, тоді от не вдасться пропустити десь, якщо є якась проблема, ну і плюс якнайкраще розвивати мовлення. Не давайте їм гаджети, не вмикайте їм телевізори, краще з ними спілкуйтеся, гуляйте, і тоді дитина буде здорова, а головне – щаслива. Спілкуйтеся ще дуже важливо українською мовою, і якщо вже ви бачите, відчуваєте якийсь дзвіночок, що у вашої дитини є певні мовленнєві порушення, обов'язково звертайтеся до логопеда. Нагадаємо, сьогодні в гостях у нас була Олександра Дан. Ми дякуємо вам за розмову. Дякую. І прощаємося з нашою гостею, але не прощаємося з вами. Повернемося за декілька хвилин.